Доброго дня. Сьогодні інтерв'ю беремо у Дмитра Сухолиткова-Собчука, випускника університету імені Карпенка Карого, одного з найвідоміших, напевно, в Україні молодих режисерів. Ось тема у нас така, ну, навколо Майдану. Я бачив тебе з фотоапаратом на Майдані. Що для тебе є Майдан і що... Які в тебе відчуття ось від перебування на ньому? Ну, знаєш, ну, от зараз те, що там відбувається на Майдані, я вже якось з контекста випав за останні там, ну, якби днів 10. Я слідкую тільки в Фейсбуці, там через громадське ТВ, через, через друзів, які постійно, ну, або стоять, або... Ну, або ходять, знімають, ось. Але в момент, коли, ну, коли ти там знаходишся, мені цікаво, що відбувається, ну, якби з тими людьми, які, ну, які є, як сказати, на периферії, з простими людьми, які роблять якісь, ну, якісь звичайні справи там, або, або на Майдані, або якось цей Майдан на них впливає. З побутової точки зору. Ось, і, ну, якесь таке, знаєш, ну, доволі просте осмислення, що, ну, а що ж у нас відбувається в країні? Да, там люди протестують. І, ну, наскільки, ну, якби, наскільки пробирається ця така громадська свідомість в уми пересічних людей. Людей, яким там треба, я не знаю, кожен день ходити на роботу, але вони як ідейно якось підтримують. Тобто мені були цікаві такі, ну, такі моменти. І, ну, а з фотоапаратом я там був, тому що є такий проект «Вавилон 13». Ось, і, ну, і я там для нього зняв декілька історій. От, ну, ось так. Хочу зауважити, на периферії ж знаходяться, ну, навіть там прибирають на барикадах, не прості люди. Там був помічений в охороні, конкретно в охороні стояв на барикадах і голова Microsoft України, і ще багато непростих людей, які, ну, в простому житті є досить успішними. Ну, ну ось, ну, я, ну, власне, про це і говорю, що, ну, от як, да, ну, як умовно там ця барикада, як вона там об'єднує там зовсім різних людей. І чому вона їх об'єднує? Ну, власне, що стає таким ключовим моментом, коли люди стають разом і починають за щось стояти? Зазвичай це якісь, ну, дуже прості, дуже, ну, дуже лаконічні висловлювання. Ось. А розмірковувати про це починають вони вже в процесі того, як вони живуть. І кожен приміряється там на своє життя, на, ну, якби на, якби на той світ, в якому вони перебувають. Ось мені це цікаво. Як, умовно кажучи, ці маленькі світи приходять туди і стикаються з якимось одним великим явищем. Ось це явище, воно їх або притягує, або об'єднує, або якось акумулює до генерування цих думок. І ось ти, ну, знявши ці історії, дослідивши їх, ну, що ти знайшов, що ти виявив, що їх привело туди? Ну, кожен з них там по різній причині, ну, якби, ну, герої тих новел, які я знімав, по різній причині знаходяться там на Майдані. Ось. Ну, в мене якогось немає такого підсумку, що ось ви знаєте, вони всі тому і тому. А якраз, ну, якраз мені важливо було там показати, що всі вони настільки, якби, різні, да, і те, що вони роблять на Майдані, воно їх якби об'єднує в якийсь момент, на якийсь період часу. А до того. Це люди, ну, абсолютно з якимось автономним життям, повноцінним, сповненим якихось перепутій, але вони його на якийсь момент заради
певної мети залишили, щоб ті громади, в якій вони живуть, було жити, ну якби не те, що краще, а ну не так, як нам зараз пропонують. Тобто ось це є такий прояв громадського суспільства. Ми залишаємо свої справи, хто би ти не був, і йдемо відстоювати те, що там, власне, по праву або належить нам, або відстоювати те, в чому нас там зараз, наприклад, обмежують, або не дають змоги зробити, або не дають змоги реалізувати. Ось, тому ось так. Тому реально можна трошки підсумувати те, що ти говориш, що вони всі за зміни. Кожний через своє особисте прагнення чогось іншого, але всі прийшли туди заради змін. Ну так, заради змін. І саме головне, що от питання, що таке зміни, кожен для них, кожен з них там чітко усвідомлює. Ось, і чітко може сформулювати. Ось, і кожен з героїв, які були в новелах, вони якимось чином їх викристалізовують. І це вже говорить про певний рівень свідомості. Причому це було позбавлено якихось політичних гасел, хоча всі є фігурантами певних громадських і соціальних процесів країни. Добре, це їхні історії, це їхні прагнення до змін. А твоє особисто, чому якби не Вавилон, а чому б ти прийшов на Майдан? Це власне і мій був прихід на Майдан. Тому що для мене здалося, що на Майдані є сенс перебувати, приносячи певну користь, бути потрібним, не просто своєю там присутністю, а якоюсь дією. Так як моя професія це робити кіно, то мені здалося, що варто показати цих людей, показати якісь ситуації, які мені цікаві. І Майдан, чому там був, ти знаєш, це реакція на те, що що мені хочеться бути разом з тими людьми, які можуть сказати, я хочу змін, тому що я також хочу змін. І ці зміни вони важливі як для мене особисто, так і для того суспільства, в якому ми перебуваємо. Як ти думаєш, що очікує Майдан після прийняття вчорашніх законів, якщо ти читав, і чи може це перетворитися просто в такий рух спротиву проти злочинних законів? Розумієш, цей закон, мені здається, що всі дії, які були після того, як відбувся цей перший великий Майдан, коли вийшло там мільйон людей чи навіть більше. Коли влада зрозуміла, що силовими, там, фізичними методами це вже не побороти, і потрібно звузити кільце. Тих людей, яких, умовно кажучи, можна змусити сидіти вдома, можна змусити не виходити. А це можна зробити в правовій площині. Це звуження цього кільця. Які дії при цьому всьому?
Ну, зараз треба думати, як діяти доволі рішуче, і щоб це не перетворило нас в другу Білорусь. Тому що на даний момент це виглядає так, ніби ми всі розуміємо, про що ми говоримо, знаходимося в одному ареолі спілкування, бачимо тих людей, які там готові відстояти свої інтереси, але ми діємо тільки в такій площині, яку нам по суті відміряє правляча верхівка. Да? І є сенс перейти до якихось більш рішучих дій. Більш рішучих дій треба просто зрозуміти, якими вони можуть бути, щоб паралізувати роботу того строю, який зараз є, щоб відбулися якісь рішучі зміни. Чи це страйк, чи це переворот, чи це заворушення, це треба розуміти, який спосіб вибрати. Але такий, щоб один раз помінявся і далі продовжувати рухатись. Як ти думаєш, яке враження, чи що в тобі залишить Майдан? Наприклад, не знаю, чи ти згадаєш це як непересічний такий момент в історії України років через 10-15? Я точно не буду романтизувати, як, наприклад, було з помаранчевою революцією. І зараз я цілком розумію, що я особисто можу зробити, що можуть зробити ті люди, які зібралися, це такий крок в тому, що громада все-таки має вагоме слово, і з ним треба рахуватися, і рахуватися в першу чергу владі. Це є таким важливим кроком в такому встановленні громадського суспільства. То це те, про що говорять всі. Це крок до встановлення в Україні громадянського суспільства. Так. Добре. Дякую. Дякую.